Раїсу Богатирьову затримали. За даними Держприкордонслужби, екс-міністр охорони здоров'я часів президента втікача Януковича повернулася в Україну сьогодні в обід. Прикордонники виявили її в аеропорту Жуляни на рейсі, що прибув із Мінська. І передали поліцейським, які шукали її 5 років. Я нагадаю, Богатирьову підозрюють у розкраданні бюджетних коштів в особливо великих розмірах. І за даними МВС, суд надав дозвіл на тримання її під вартою.